Добрий вечір. Традиційно вітаємо вас зі студії «Я-1». Для вас працює ведуча Оксана Думська. Сьогодні у студії дебатів ПРО будуть говорити про державні дотації громадянам. До речі, тема, яку не так часто висвітлюють в європейських країнах. Але у нас на Campus Point інша тема. Разом з експертами та нашими власними кореспондентами ми обговоримо питання розвитку України в європейському напрямку. Розпочинаємо. Тож, вітаю. До мене тільки що приєдналася моя колега Оксана. Для нашої дискусії у студії ми запросили експертів. Це координатори громадського руху «Сильніше разом» Аліса Рубан та Любов Акуленко. Вітаю вас. Чи зможе Україна виправдати надії Європи стосовно подолання корупції в Україні взагалі? Чи очікування Європи рівноцінні нашим можливостям? Кажуть, що Україна не втрачає завжди шанс показати, що ми нічого не можемо зробити. Але надія завжди є. І те, що ми маємо угоду про асоціацію, те, що ми повільно приймаємо дуже складні закони, які нам відкривають ринок Європейського Союзу, показує, що надія є. Але тим темпом, яким ми рухаємося, думаю, що ця надія з'явиться через років 20, не раніше. Ваша думка? Ну, я все ж таки хочу наголосити, що ми, напевно, маємо в першу чергу виправдати надії не Європи, а українського народу, та, який обирав наших народних депутатів і уряд, який представляє його. І от я хочу, як людина, яка відповідає за зовнішні комунікації в ініціативі «Сильніше разом», хочу все ж таки наголосити про важливість комунікації назовні. Тому що те, що знають зараз, навіть успіхи вам, вони є великі, особливо за останній рік в сфері антикорупції також, про них знають дуже мало. І перша асоціація... Як налагоджувати цю комунікацію? Це має бути скоординована комунікація спільно урядова з громадськістю, тому що, на жаль, у нас вона існує, але вона трохи у нас немає спільного меседжу, у нас немає спільного якогось комунікаційного плану. І перша асоціація, яка є з нашою країною на сьогодні, це корупція. На жаль. А які процеси в Україні сповільнюють інтеграцію або які перешкоджають їй? Ну, найгірше це, відповідно, це відсутність політичної волі глобально, тому що це з однієї точки зору, з однієї сторони, а з іншої сторони, що з корупцією не борються так легко. І цивілізований світ приходить до прозорості демократичних цінностей не так швидко. Це десь можуть іти десятиліття, і нам треба ці речі усвідомлювати. Але коли дивимося на центрально-східну Європу, яка за 10 років зробила цей прорив, питання в тому, що відбувається зараз, і йде певний відкат назад, тому я впевнена, що якщо коли з'явиться політична воля в президента і в прем'єр-міністра, то ми можемо рухатися. Але ці всі речі, які стосуються корупції, вони болючі в першу чергу для президента і для прем'єр-міністра. І тому я думаю, що в цьому вся проблема, що ті речі, які найбільш прогресивні для нас всіх, які стосуються корупції, вони дуже болючі для ключових осіб держави. Алісо, от експерти Польщі, Чехії та Словаччини у 2014 році відносили Росію як до основної перешкоди України на шляху до Європи. Це був 2014 рік. Яка ситуація зараз? Чи така сама ситуація? Чи змінилася трошки вона? Вона тільки погіршилась, да, угу. На 2 роки. Але все ж таки, знову ж таки, проблема не в Росії, а проблема в нас всередині, да, і всі бачать, і всі все ж таки очікують більшого прогресу від нас. Європа зараз, і я думаю, що це вже всі знають, це нікому не секрет, ми чули багато висловів високопосадовців європейських на рівні єврокомісарів, і євродепутатів, і лідерів різних країн про те, що Україна рухається досить повільно. Темп реформ не такий, як очікували ні ми, українці, та ні зовнішня спільнота. Тому, ну, в першу чергу, не треба шукати ворогів зовні, а треба шукати їх в собі всередині, боротися з ними. Я хотіла доповнити Алісу. Об'єктивно ця фраза повністю правильна, тому що, якщо ми зараз подивимося, як веде себе Путін, як він намагається на зовнішній арені підривати авторитет України, що стосується і голландського референдуму, що він діє, як він діє всередині, коли він перекриває нам транзити, коли він блокує торгівлю з Росією. Фактично, Путін сам нас, з однієї сторони, він перекриває нам економічний кисень, а з іншої сторони, він просто нас штовхає до того, щоб ми повністю переходили на європейські стандарти і ставали конкурентною країною. Адже на радянських стандартах ви далеко не заїдете. Європейські стандарти – це зелене світло на інші ринки світу. І, відповідно, те, як вони себе ведуть, що вони перекривають нам кисень не тільки на свій ринок, а хочуть перекривати нам транзит через свою територію, це, відповідно, те, що реально Путін не хоче, щоб відбувалися зміни в Україні. Путін не хоче євроінтеграції України. Це моя персональна думка.
Тобто Росія все так само посідає найважливіше, да? От є найважливіший бар'єр, найскладніший. Зараз вони нас величезний стимул, тому що проводити такі болісні реформи і вискакувати на європейський ринок і на інші ринки світу, де ми раніше не були присутні, відбулося завдяки тому, що в 2013 році Путін закрив нам доступ до свого ринку. Це завдяки через він нас простимулював, і це дуже добре, я вважаю. Зрозуміло. А ви можете прояснити ситуацію з зоною вільної торгівлі? Який вона має вплив на процеси в Україні? Зона вільної торгівлі, вона має величезний вплив, тому що це економічне зростання в країні, це вихід на нові ринки світу, це надходження валюти, якої нам не вистачає, це прийняття нормальних правил ведення бізнесу всередині країни і для імпортерів, це підвищення наших стандартів, тобто це стимуляція розвитку малого і середнього бізнесу і вихід на інші ринки світу. Тобто це в ідеалі прекрасна річ, але її не так легко запровадити в Україні. Наприклад, візьмемо елементарну річ. Це в торгівлі важливо, що митниця, тому що ми торгуємо, до нас приходять імпортери. Але побороти корупцію на митниці, це в нас, як я не знаю, це як такий величезний дракон, величезна гідра, з якою боротися досить складно. Тобто це один з прикладів, як важко буде цю торгівлю розвивати. І чому саме Путін вчепився в торгівлю? Тому що так, в Радянському Союзі політичні ідеї були важливими. Але Радянський Союз цемент побудував на стандартах. І ці стандарти, вони прописані скрізь, навіть у вашій студії. Я переконана, що тут більшість радянських стандартів. І коли ми це все ламаємо і запроваджуємо нові стандарти, це катастрофа для нього. Тому що він розуміє, що ми відриваємося, відриваємося, відриваємося. Оце зона вільної торгівлі. Відірватися від радянських стандартів. Я просто хочу додати до Львові, що це для нас це такі потужні нові можливості, які, на жаль, ми повну міру ще не використовуємо. Ну, якщо провести такий аналог, це от ті, хто перетинав наш кордон потягом, да, всі знають, що нам треба ставати там на інші рейки. Ну, по суті, це так і є. Тобто зараз для нас відкрився цей ринок, ми ще не готові, ми ще знаходимося на цих наших радянських рейках, але ну, це процес болючий в багатьох сферах, так? Але ми дійдемо до цього. Зараз деякі країни ЄС, вони посилюють прикордонний контроль через наплив мігрантів, само собою. Чи ставиться під загрозу існування взагалі шенгенської зони? Якщо ставить, то що, яке майбутнє для України і її безвізового режиму? Ну, щодо безвізового режиму, все ж таки, я особисто залишаюся оптимістом, я думаю, що Любов теж поділяється. Це ніяк не має вплинути жодним чином, тому що, власне, ми вже маємо пропозицію Єврокомісії, зараз ми чекаємо рішення Європарламенту. Зараз профільний комітет, можливо, вже на наступному засіданні 23-24 травня має надати позитивний звіт, і тоді вже буде винесено на пленарне засідання Європарламенту, потім переходить на Раду ЄС, і коли вже ухвалюється, тобто там, в принципі, це теж кваліфіковано більшістю ухвалюється, тобто загроз немає, і ми дуже сподіваємося, що вже в липні, серпні має бути цей безвізовий режим. Я переживаю за іншу річ. Я переживаю завжди за те, що безвізовий режим – це був такий прекрасний стимул, чарівний стимул для Верховної Ради і для того, щоб Україна виконувала зобов'язання. У нас його забрали, ми виконали. Я не знаю, де новий стимул. Міжнародного валютного фонду, да? Залишаються ці? Якщо немає якихось жорстких зобов'язань, наразі досить складно ці всі речі в Україні виконувати, бо слабка політична воля. Так, але те, що він має бути, це все ж таки є великі гарантії ЄС, тому що це такий потужний і політичний знак для ЄС і потужний момент підтримки України. Тобто вони покажуть, що ми підтримуємо і надаємо цей безвізовий режим. Щодо Шенгену, так, дійсно, є великі загрози. Зараз багато вже країн відновили паспортний контроль. От я нещодавно теж повернулася з ЄС, і це було дуже дивно, коли перетинаєш контроль, раніше ти його не помічав, то зараз у тебе вже два рази перевіряють паспорт. Тому ну, подивимося, як далі буде розвиватися. От якщо Рада ЄС ухвалить рішення, і от в кінці червня, в липні безвізовий режим вже запрацює, яка подальша процедура в ЄС буде? 20 днів автоматично після ухвалення рішення вступає в силу безвізовий режим, і всі громадяни України, які мають біометричні паспорти, мають право перетинати кордон без віз, але маючи, ну тобто навіть зараз, маючи візу, не є гарантією того, що ви можете в'їхати. Да? Все ж таки митна служба приймає остаточне рішення. Зараз, я думаю, це буде ще більш жорсткий контроль на кордоні, тобто треба буде показувати там квитки, бронь готелів і так далі, вони будуть перевіряти мету поїздки, ну але все має бути добре. Чи не боїться Європа напливу мігрантів з України?
Одинока завжди всього боїться. Це, мабуть, рай для популістів в Європі, які говорять так про те, що мігрантів не треба пускати. Ну, ви бачите, ну, але в них же ж наплив, в них же ж проблема саме не з нами, в них же ж проблема зовсім з іншими мігрантами. І, в принципі, ті політики, які розуміють, що, наприклад, військові дії на сході України, вони ж не вони не стали причиною величезного міграційного потоку в ЄС. І це перша річ. Друга, багато людей в Європі знають, що українці не люблять подорожувати. Ми всередині країни майже не їздимо, а ті, хто їздить за кордон, це не більше 20% людей. Відповідно, ну, це і одна з причин, да, інша з причин, що ми просто не дуже цікавимося тим, що відбувається в світі. Але в Європі свої зовсім інші проблеми. Я думаю, що з однієї сторони вони втомлюються тим, що що ми не настільки швидко рухаємося. З іншої сторони, я не думаю, що наразі вони бояться нас як потоку мігрантів. Я думаю, що якщо вони розумні, то вони розуміють, що Україна – це величезна країна з надзвичайно розумними людьми, які і в IT-сфері, і в багатьох інших сферах ми ж демонструємо прекрасні результати. І про це також не треба забувати. А от був офшорний скандал, так, з Петром Порошенкою, ці панамські папери. Чи вплине це якось на євроінтеграцію? Чи, ну, зробить якісь висновки Європа для себе? Що взагалі, як? Вплине чи ні? Це... Говорити глобально про євроінтеграцію я б не стала, але це, напевно, вплинуло все ж таки на результати голландського референдуму, тому що цей скандал виник буквально за 3 дні до референдуму. І 2 дні перед референдумом саме український президент був на перших шпальтах всіх газет, хоча ми знаємо, що дуже багато високопосадовців з різних країн були в цьому списку. Ну, буквально вчора, да, ці всі документи стали онлайн в доступі для всіх, тому, я думаю, багато цікавого ми там знайдемо і про інших українських чиновників, не тільки українських. Я думаю, що це більш така проблема глобальна, світова, і проблема офшорів зараз піднялася абсолютно на інший рівень дискусії в Європарламенті зараз. Тому я думаю, що це суто питання України якось вплине на глобальне на процес євроінтеграції. Щодо офшорів, то я повністю підтримую Алісу, що вони цей скандал виключно дуже сильно негативно вплинув на референдум. Поки що стосується України, я поки що не бачила нічого такого цікавого, щоб стосувалось персонально когось, що чиясь діяльність на політичному рівні тягне за собою наслідки. Але наразі те, що вже зараз видно, як себе веде Міжнародний валютний фонд, який виставляє персональні вимоги, що підняття тариф на газ, який зробив зараз Гройсман, цього недостатньо. Є пряме звернення до Порошенка, що треба змінити прокурора. Тобто є такі речі, що про панамський скандал ніхто не говорить. Але якщо вже міжнародні інституції роблять зауваження до персоналій, які є посадовцями, ну, мені здається, що це вже якісь такі дуже червоні сигнали, що щось відбувається не так. Ми зазвичай вони висувають вимоги свої якісь технічні, на основі яких вони дають гроші. А тепер вони вже висувають персональні до посад вимоги. 18% українців побоюються зростання рівня безробіття в разі приєднання України до ЄС. Як на вашу думку, може змінитися рівень зайнятості, якщо в разі це станеться? Ну, наразі ми не говоримо про вступ до ЄС. Це різні речі. Угода про асоціацію, вона такого вступу не передбачає. І такий міф, він дуже був популярним, і ними спекулювали якраз на голландському референдумі. В свій час часи Януковича цим спекулювали. Угода абсолютно цього не передбачає. Зона вільної торгівлі, так, це безпрецедентна річ. Вона дасть можливість, якщо ми, звичайно, нею скористаємося і виконаємо всі вимоги, вона дасть можливість інвесторам сюди приходити. Зараз я навіть спостерігаю таку цікаву властивість, що інвестори починають приглядатися до регіону Західної України і переносити сюди виробництво по кабельні речі, які потрібні для автомобілів. Але це все залежить від того, наскільки ми переконаємо інвесторів, що країна – це є стабільна країна. Це перше. Друге, якщо ми перейдемо на спрощення ведення бізнесу, таким чином ми будемо стимулювати в Україні розвиток малого і середнього бізнесу, якщо відкриються ще й кредитні лінії для малого і середнього бізнесу. Але є дуже багато але. Але, якщо ми будемо виконувати всі ті зобов'язання, які є в рамках зони вільної торгівлі.
Відповідно, я вважаю, що шанси є великі, але чи ми скористаємося, це питання до, з однієї сторони, до нашого парламенту і уряду, а з іншої сторони, до наших людей, які привикли жити, як в Радянському Союзі, що замовлення звідкись приходить, що не зрозуміло, як зробимо, не зрозуміло, що запакуємо, а і так куплять. Такого не буде, а й так не куплять. Треба міняти стратегії, міняти підходи і повністю ходили на ногах, тепер треба ходити на руках. І це від нашої багато в чому залежить. А у засобах масової інформації говорили про те, що Франція та Німеччина можуть запровадити якісь, ініціювати якісь спеціальні умови для безвізового режиму з Україною, що, мовляв, якісь спеціальні, яких не було до того. Які це можуть бути умови? Як ви думаєте? Ну так, щодо безвізового режиму, що от якісь будуть спеціальні умови в Україні. Не так, як в інших країнах, а якісь такі більш... В принципі, вони погіршення не можуть вплинути, тому що це не рівень національний. Тобто ага. У нас є пропозиція в комісії, вона вже чітко прописана, і зараз вже рівень іде над національному рівні, да, Європарламенту і Ради ЄС. І, чесно кажучи, я не чула про ніякі особливі умови від якихось особливих країн. Ну, можливо, це буде тоді, коли треба буде робити вже національну візу для Німеччини або Франції, тому що по безвізовому режиму дозволено перебувати в країнах Шенгену лише до 90 діб. Якщо ви перебуваєте з метою роботи або освіти і так далі, то вам треба робити національну візу. Можливо, будуть запроваджені якісь спеціальні умови. Так. Чи дійсно створення нових інституцій з питань євроінтеграції, як зазначила віце-прем'єр-міністр із питань європейської інтеграції, допоможе в цьому процесі? Які саме інституції вона мала на увазі? Ну, щось там писала у своєму блозі про створення інституцій, які конкретно вона не називала, якщо я не помиляюся. Ну, насправді, як таких інституцій не було. Була єдина інституція, це було спеціальне міністерство, десь біля 200-300 осіб, які, наприклад, Польща, 5 років інтенсивно працювали над тим, що вони форсували процес якраз прийняття законодавства, яке відповідало вимогам ЄС. Я думаю, що вона, напевно, це мала на увазі, адже потрібен дуже сильний координаційний центр, який скоординовуватиме роботу міністерства, з однієї сторони, а з іншої сторони потрібен дуже сильний комунікатор в парламенті. Якихось додаткових інституцій я не бачу. У нас інституції є. Питання в тому, що треба прийняти нормальний закон про державну службу, щоб туди прийшли нормальні люди, вмотивовані люди, які захочуть працювати, які захочуть робити якісні. Вибачте, у нас просто вже мало часу. Дякуємо Алісі, дякуємо пані Любові. А зараз ми маємо змогу подивитися сюжет нашого власного кореспондента зі Львова Анастасії Шитико. Вона запитала містян про євроінтеграцію. Давайте разом дивитися. Ще дуже довго потрібно часу нам, щоб дійсно відбулися якісь зміни, щоб ми Євросоюз відкрив нам двері, так як ми цього хочемо. Я думаю, що це близька реальність, тому що наша країна багато всього зробила, щоб інтегруватися з Європою. Інтеграція з Європою – це середня реальність, тому що не близька, тому що не будемо в ближайший час у Європейському Союзі, але якщо потрудитися, зробити якісь реформи, то, мабуть, років через 5-7 таки нас пустять у європейський простір, де будемо разом з європейськими країнами. В перспективі це можливо, інтеграція з Європою, але потрібно робити реформи якісь. На жаль, це далека перспектива, тому що, зважаючи на ці події, які зараз у нас, тобто євроінтеграція, ми наче входили, начебто це все відбувалося до Майдану, і зараз це якось на такому етапі, що ніякого прогресу, немає ніякого прогресу. Дякуємо Анастасії за цікавий сюжет. Такою була думка львів'ян. Також подякуємо нашим експертам, яких ми запросили сьогодні у студію. Нагадуємо, що це був перший блок, а ми побачимося вже за півгодини. Передаємо слово Роману Брановському.
Добрий вечір. Це програма «Дебати про». Сьогодні говоримо про наболіли, рахунки за газ і опалення. До нас їде ревізор. Сьогодні до Києва прибула місія МВФ для того, щоб з'ясувати, наскільки далеко Україна просунулася у впровадженні ринкових реформ. Уряд стверджує, що далеко, ми нарешті відмінили пільгову ціну на газ. Тепер кожен платить єдину ринкову ціну. Чи достатньо цього Міжнародному валютному фонду, щоб відновити програму кредитування, а це 17 мільярдів доларів, ми дізнаємося достатньо швидко. Але це насправді не тема нашої програми. Ми говоримо про те, що важливо нам з вами. Чи принесе це рішення користь нам з вами? Що ми отримуємо, заплативши цю високу ціну на газ? І головне, хто від цього отримує найбільше користі? Малозабезпечені та пенсіонери чи, може, олігархи? Чому ми завжди підозрюємо уряд останнім часом. Саме про це ми будемо говорити з аудиторією, і саме в цьому будемо розбиратись з нашими експертами. Я вітаю в цій студії народних депутатів. Це Альона Бабак, «Самопоміч». Доброго вечора. Це Борислав Розенблат, народний депутат «Блок Петра Порошенка». Це міський голова міста Суми, пан Олександр Лисенко. Добрий вечір. Міністр соціальної політики, відповідальний за програму субсидій, Андрій Рева. Доброго вечора. І експерти, колишній міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко. І головний експерт групи реанімаційного пакету реформ Святослав Павлюк. Добрий вечір. Перед тим, як почати дискусію, увага на екран. Коротко про тему нашої програми. Найбільш резонансне рішення уряду Гройсмана на першому ж його засіданні. Тепер ціна на газ єдина для всіх. Чому вона відрізнялась раніше? Раніше всі роки незалежності населення та теплокомуненерго, ті, хто гріє батареї, платили пільгову ціну. Різницю покривали або завдяки дешевому газу власного видобутку, або напряму з грошей платників податків. Результат такої політики був достатньо плачевним. Спочатку зменшення власного видобутку газу. Бурити дорого, гроші на інвестиції забирали. Або ж просто розкрадали. Ми все більше купували газ в Росії. Корупція. Продавці могли маніпулювати зі статистикою, продавати наліво газ, нібито для населення. І головне, прямі втрати для бюджету. В «Нафтогазі» порахували нещодавно, що прямі втрати на компенсації за 10 років – 20 мільярдів доларів. Якщо додати недоотримані інвестиції та ренту – всі 60 мільярдів. Саме тому уряд ухвалює рішення, тепер всі платитимуть однакову ринкову ціну. Або ту, яку називають ринковою. Вона обраховується на основі ціни в Європі, плюс податки та витрати на транспортування. Уряд переконаний, що це дозволить покращити ситуацію. Зняти проблему корупції на різниці в цін. Дозволити українським компаніям добувати більше газу, щоб купувати менше за кордоном. І платити субсидії тільки тим, хто реально цього потребує. Але все це гасла красиві, зрозумілі для тих, хто знає економічну теорію. Люди бояться рахунків. Наскільки саме зростуть рахунки за комунальні послуги для українських родин, вираховувати надзвичайно важко. Все це залежить від багатьох факторів. Навіть за найменшими підрахунками. Для середньої родини, яка раніше користувалася пільговими цінами, рахунок для газ за газ зросте на 4200 гривень за рік. Разом з подорожчанням газу вгору підлізуть ціни на гарячу воду, адже котельні та теплоцентралі теж платитимуть повну ціну. Гаряча вода коштуватиме більш 1600 гривень. Як вижити людям, що отримують невеликі зарплати та пенсії, основне питання для всіх. Уряд переконує, завдяки субсидіям бюджет і далі доплачуватиме за газ та тепло, але лише тим, хто цього потребує, просто їх стане більше. Наприкінці 2015 року субсидії отримували більш ніж 4,5 мільйони сімей. Це найбільша кількість отримувачів з історії України. За даними Мінсоцполітики, в наступному сезоні їх буде ще більше – майже 8 мільйонів. Це половина домогосподарств. У 2015 році постачальники послуг отримали 18 мільярдів гривень на субсидії споживачам. У 2016-му в державному бюджеті вже передбачено 35 мільярдів, говорять про те, що буде ще більше. Так країна допомагає бідним. Але є інша точка зору. Програму субсидій критикують. Дуже часто субсидії призначають тим, хто приховує прибутки і насправді міг би платити повну ціну. Субсидії для тих, хто не має лічильника, нараховують за так званими нормами споживання, які постійно міняються. Дуже часто реальне споживання менше і держава безповоротно втрачає мільярди гривень. Крім того, аналіз минулого року показав, ті, хто отримує субсидію, споживають більше, ніж ті, хто платить повну ціну, в них немає мотиву економити. І головне, гроші не йдуть людям, вони надходять прямо до компаній-постачальників. А ці компанії переважно у власності українських та російських олігархів. А от грошей на утеплення будинків, встановлення нових вікон і інших заходів енергозбереження практично немає. Все це інвестиції в малий бізнес та середній бізнес і реальна економія. Отож, саме про це ми будемо говорити сьогодні. Про програму субсидій і про її користь.
кому вона буде допомагати насправді? Людям, нам з вами, малозабезпеченим, чи олігархам, які в кінці кінців отримують кошти з державного бюджету? Наприкінці програми, як завжди, ми будемо дискутувати з нашою студією, ми будемо формулювати з вами вимоги до уряду, вимоги до парламенту, але перед тим фахова професійна дискусія експертів і ваша можливість ставити запитання. Тому я оголошую перший раунд програми. Отже, за правилами, спочатку я звертаюся до кожного з наших експертів з дуже простим запитанням, з єдиним запитанням. З вашої точки зору, рішення уряду і ідея по збільшенню програми субсидій, чи дозволить це покращити ситуацію в країні? Я буду просити кожного з експертів підводитись, так буде вас краще видно. Пані Альона Бабак, прошу. Добрий вечір. 5 травня Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг прийняла рішення про збільшення вдвічі ціни опалення і гарячого водопостачання. Отже, кожен може порахувати, скільки буде коштувати квадратний метр опалення і гарячої води вашому опалення і гарячої води. Для всіх. Для всіх, абсолютно. Ну, наприклад, Київ було 16 гривень квадратний метр, тепер 31 гривня на опалення. 40 гривень був куб води, тепер буде 77 гривень куб гарячої води. Не забувайте, що в вересні у нас ще очікується наступне підвищення на 25% вартості електрики. Отже, сьогодні вже 36% населення отримують субсидії. Тобто, внаслідок такого підвищення вартості опалення, газу і електрики, ну, мінімум 40% сімей будуть на субсидіях. Що це означає для всіх нас з вами, для економіки України? Перше, що 40% сімей будуть блокувати рішення більшості в багатоквартирних будинках по утепленню цих будинків. Це перше. І друге, що дуже негативно, і про що жодної розмови ще не було, це те, що ми будемо витрачати більше на поточні витрати. Тобто комуналка є життєво необхідна послуга. Ми будемо на це витрачати грошей. У людей з доходу не буде формуватись заощаджень. У решти, які будуть не на субсидіях. Тобто ви кажете, що ми будемо проїдати ці гроші? Ми будемо проїдати гроші. Це означає для економіки одне, що ці заощадження не будуть йти на депозити в банки. Банки не будуть кредитувати бізнеси і не будуть відбуватись інвестиції. Цього прогнозного макроекономічного показника уряд не зробив. Він не показав, яким чином підвищення цін на комунальні Дякую. Послуги в такому темпі призведуть Дякую. До зменшення заощаджень. Поставити урядовцям запитання. Борислав Розенблат, народний депутат Блок Петра Порошенка. Ваша позиція з приводу рішення уряду по Дякую. Ціні і субсидіях? Моя позиція принципова. Я підтримую рішення уряду. Це складне рішення. Я думаю, що це не політично мотивовано. Тому що це дійсно загроза і рейтингів політична. Але сьогодні життя України, перш за все, залежить від майбутнього. Я не буду скривати, я згадав про середину, я просто не мог згадати. Але у нас в Житомирі була така бесіда, правильно? Коли ми починали згадувати, як це все відбувалося. Україна на початку свого життя споживала 50 мільярдів кубів газу. 56 там скільки. На сьогоднішній день ми зменшили тільки за рахунок того, що ми не витрачаємо його на промисловість. Тобто практично промисловість України сьогодні його втратилась і менше використовує газу. Наші сусіди, Польща, маючи практично таку ж саму землю, маючи таку ж там кількість людей, ну там трошки менше, споживала 43. На сьогоднішній день вона споживає 18. Україна, маючи свою можливість, свою газову видобутку, споживає на сьогоднішній день близько 35 мільярдів. І якщо ми сьогодні не будемо скорочувати витрати газу, ми ніколи в житті не побудуємо нашу державу. Я хочу просто зазначити одне питання. А не маємо головним інвестором в нашій країні є сама держава. Якщо ми сьогодні будемо витрачати кошти на подальше, що ми будемо субсидірувати просту таку, ну, недобру використання газу, коли у нас там і квартирки відкриті зимою, і дахи діряві, і все інше. Ми ніколи в житті не зможемо економити кошти. Дякую. Тому сьогодні це єдине було, не мотивоване, повторюю, але принципове рішення, яке Дякую. Ми повинні підтримати. Олександр Лисенко, міський голова міста Суми. Ви ближче стикаєтеся зараз зі споживачами. Вас теж це турбує. Ваша позиція щодо цього рішення уряду? Доброго дня. Я хочу сказати, що дійсно цей опалювальний період, як і попередній, мабуть, без субсидій було б дуже складно. Але я хочу сказати, що якщо ми сьогодні, у нас 120 тисяч сімей в нашому місті проживає, і з них 71 тисяча отримують субсидії,
в час опалювального сезону і зараз після закінчення опалювального сезону десь 55 тисяч сімей отримують субсидії, це 46% або 70%. То я вам хочу сказати, це показує про рівень доходу, який отримують люди. Тому що нарахування субсидій – це відповідно від рівня доходу йде і відповідний процент. Сьогодні я хочу сказати дуже важливе питання щодо, що субсидія, вона допомагає людям, дійсно допомагає тим, хто сьогодні не працює, хто має сьогодні, хто знаходиться сьогодні в складних соціальних умовах, соціально незахищені верстви населення, але вона працює проти тих, хто працює. Тому що вони сплачують, і вони сплачують більше, ніж всі. Але найголовніше, що сьогодні субсидія не дає стимулу для енергозбереження, енергоефективних технологій впровадження. Люди не хочуть сьогодні утеплити будинки, тому що вони розуміють, що держава заплатить за них. Тобто субсидія сприяє тому, щоб все лишалось на своїх місцях і не розвивалося. Єдине, що сьогодні з 30 квітня цього року прийнято рішення щодо зменшення соціальних норм. Ну, це стосується тільки приватного сектора з 7 до 5,5 за метр кубічний. Це що з природного газу. Але в багатоповерхівках залишилося 13,65 з людини, плюс 35,22 з сім'ї. Дякую. Просто на мою думку, що треба впровадити такі дії, щоб це стимулювало людей утеплювати свої будинки і зберігати газ. Дякую. Пан Андрій Рева, міністр соціальної політики, власне, відомство, яке відповідальне за нарахування субсидій. Ваша позиція? Для чого ці субсидії? Щоб вижити чи щоб країна розвивалася? Ну, я хочу сказати, що з рішенням щодо встановлення єдиних тарифів на газ Україна запізнилася на 25 років. Те зробила Польща рівно 25 років. Про це ми говорили з Лєшиком Бальцуровичем. Правда, він сказав, що їм було важче приймати це рішення, тому що в Польщі, в принципі, таких соціальних компенсаторів просто не було. І тому їхні реформи назвали шоковою терапією. Сьогодні у нас в Україні є протишоковий засіб, і цей засіб називається житлова субсидія. Я хочу привести тільки один приклад. Ми говорили про те, що сьогодні 35 мільярдів гривень треба на субсидії. В зв'язку з підвищенням буде 40. Так от, дотація «Нафтогазу» в 2014 році складала 110 мільярдів гривень. Вдумайтесь в цю цифру. Причому ця дотація йшла не тим 5 мільйонам 300 тисяч домогосподарствам, які сьогодні отримують субсидію, а буде 8. А отримували фактично дотацію всі 15 мільйонів. І багаті, і бідні. Таким фактично способом, знижуючи штучну ціну на газ, ми дотували всіх. І це було неправильно, це було соціально несправедливо. І якщо ми хочемо, щоб в нашій країні не було корупції, якщо ми хочемо, щоб в нашій країні були єдині підходи для всіх, то потрібно рішення, яке прийняв уряд, воно було абсолютно виправданим і необхідним. І останнє зауваження. Це неправда, що всі будуть платити цей тариф. Це тариф. Але платити будуть по-різному. Хтось буде платити всю вартість, а хтось буде платити з врахуванням субсидій. Тому що субсидія – це співфінансування. Людина платить домогосподарству визначений відсоток, решту доплачує держава. Стосовно того, що це не стимулює енергозбереження. Правда? Так і було до цього часу. Зараз, як правильно сказав міський голова Сум, переглянуті соціальні нормативи. І сьогодні вони приведені у відповідність з фактичними обсягами споживання. Тому ми очікуємо, щоб система ця буде вдосконалюватись і далі, і вона ефективно буде захищати наших Дякую. Людей. Ми про це будемо далі говорити. Пан Олексій Кученко, колишній міністр житлово-комунального господарства. Дякую. З вашого дозволу. Ну, з кінця. 50% населення на субсидіях. Тобто вони не можуть сплатити поточні житлово-комунальні платежі. Де вони візьмуть гроші на те, щоб провести модернізацію, тобто утеплення будинків? Покажіть мені. Я хочу розвінчати ці міфи. Перше, немає ніякої ринкової ціни за відсутності ринка. Ви самі, вибачте, пан ведучий, коли сказали, що уряд призначив ринкові ціни, ну це ж анекдот, ви розумієте. Друге, цей міф, який підсилюється, що НАК «Нафтогаз» і його борги мають природу населення, що ми винні, це повна дурня. Там були величезні крадіжки. Я хочу вам одні цифри привести. За 15 рік населення разом з теплокомуненерго і з бюджетом спожило 18 мільярдів кубів газу. А списувалося, я пригадую, колись за наших часів, 28 на все це. 18 на населення і 10 на теплокомуненерго. Тепер рухаємося далі. Це таблиця штату Пенсільванії цін на газ. 6 різних цін на газ. Немає ніякої єдиної ціни для різних категорій споживачів. І далі, шановні друзі. Треба згадатись. А звідки вони беруться, ці субсидії? Вони що, з повітря беруться?
Це податок, додатковий податок, яким обклали населення України. Вартість цього податку 50 мільярдів гривень. Але це ж кажуть, було 140. Ще раз. Податки ми сплатимо за цими новими цінами 50 мільярдів гривень. Зливова частка з них піде на субсидії, розумієте? Тобто ми все рівно за це сплачемо. І ще є інші міфи, які я сьогодні в ході дискусії розвію. Дякую, у нас буде час до цього. Це неправда. Ви абсолютно сказали неправду, і це потрібно зразу спростувати. Перше. Будь ласка. Перше. 50 мільярдів гривень, про які ви кажете, що будуть податки сплачені, це не населення платить. Це ж не Верховна Рада. Це не... Дайте сказати. Я ж не депутат. Дуже коротко. Це платить Укргазвидобування. Це не люди, які... А хто платить за газ Укргазвидобування? Вибачте. А хто ж платить за газ? Дуже короткий коментар. А не люди. Тому не кажіть неправду. Друге. Не буде ніколи ринку газу, поки ціна для всіх не буде єдиною. Ніхто не буде продавати газ по тим цінам, які були до рішення уряду. Можна задати питання одне, пане? Одну секунду, буде в кожного можливість питання. Це дуже складна тема, я повертаю всіх до правил, бо інакше ми не будемо... Бо інакше ми не зможемо програму продовжувати. Пан Святослав Павлюк, ваша позиція, потім буде дискусія експертів. Я хотів би вернутися до понятійного апарату, для того, щоб ми всі говорили одною мовою і розуміли ті самі речі під тими самими словами. Допомога населенню по здешевленню їхніх рахунків на опалення, на комунальні послуги має різний характер. Це можуть бути дотації, це коли виробник певного палива, певного ресурсу отримує певні преференції або гроші на те, щоб продавати свій продукт дешевше. Тобто, грубо кажучи, хтось в булочній компанії купує всі пиріжки оптом і продає їх не по 5 копійок, грубо кажучи, а по копійці. А 4 платить хтось інший. Безкоштовних бутербродів не буває, за них хтось платить. Це називається дотації. Є субсидії. Тобто, це тоді, коли той, хто за себе не може заплатити, він отримує гроші на те, щоб купити на ринку те, що там продаються пиріжки по 5 копійок. Так? І є ще так звані крос-субсидії, коли ми зобов'язуємо бізнес, а ти заплати 4 копійки. Це те, що відбувається за електрикою. Це те, що відбувається. І в результаті ми мали ситуацію, коли ми дотацій загальних мали близько 100 за всіма категоріями в енергетиці до 160 мільярдів гривень тільки в 2014 році. І коли ми їх замістили на адресні субсидії, навіть якщо їх буде отримувати третина населення, навіть якщо буде отримувати половина населення, то все рівно це буде менше, ніж 160 мільярдів в доларових цінах того 2014 року. Тому реально ми різко зменшили державні і суспільні витрати наших власних податків на підтримку цих споживачів, котрі за себе заплатити не можуть. Дякую. І субсидію, в принципі, треба вітати, бо вона є все-таки адресною. Тобто, все-таки 60% населення чи 70% населення зараз платять за себе самі. Тобто, раніше вони отримували на це дотацію. Ми продовжуємо дискусію. Я буду всіх просити дотримуватись правил, тому що інакше ми не зможемо тоді чесно говорити. Зараз у кожного експерта є можливість поставити запитання комусь із своїх опонентів. Ми почнемо знову з вас, пані Альона Бабак. До шановного буду пана міністра. Просити підвестися, як до шановного пана міністра запитання. Скажіть, будь ласка, чи була проведена дослідження вами платоспроможності населення платити тарифи, які були підвищені на опалення, гарячу воду в цьому році, на газ і на електричну енергію? Який відсоток сімей на кінець року фактично буде одержувачами субсидій? Дякую. Прошу дуже пояснити. Я дякую вам за запитання, пані Альона. Дійсно, такі дослідження були проведені. Якби їх не було, ми би не мали розрахунків по додатковій потребі на субсидії в державному бюджеті України. Тобто уряд приймав комплексне рішення. Мова йшла не тільки про встановлення єдиних тарифів на газ, але й також мова йшла про ряд інших заходів, пов'язаних з соціальним захистом. Це і підвищення соціальних стандартів на 10% з 1 грудня, а також ішов розрахунок кількості домогосподарств, які будуть потребувати субсидії в результаті цих підвищень. Так от, за нашими оцінками, їх буде близько 8-9 мільйонів домогосподарств. З врахуванням зниження соціальних нормативів споживання газу, які є, також відкоригування нормативів по теплу, там теж є ці нові відкориговані нормативи, також пов'язаних з зростанням загальним тарифом, ми очікуємо, що потрібно буде близько ще додатково 5 мільярдів гривень. Тобто ці такі розрахунки проводилися. Дякую. Можна уточнення просто. Скажіть, будь ласка, де можемо ми ознайомитись
цим дослідженням, яке було проведено урядом і показало, що 50% населення України буде отримувати субсидії. Будь ласка, ви як депутат можете. Ні, я хочу, я вважаю, що це є документ публічний. Ви можете звернутися в Міністерство соціальної політики. Я думаю, Міністерство фінансів, які ми давали свої розрахунки. Окей. Це поза ефіром ми зможемо проговорити. Практично цифри співпали. Більше того, я чув сьогодні заяву пана Андрія, голови Верховної Ради Парубія, що буде завтра дискусія за участю Верховної Ради. Можливо, там можна це буде зробити. Пан Борислав Розенблат, ваша можливість ставити запитання. У мене питання до мера Сум. Ну, до місцевої влади. Вона найголовніша. Вона, перш за все, відповідальна за життя людей. І тому питання буде... Вона найближче до нас, до глядачів. Да. Перше питання таке. Які заходи стимулювання і заохочення населення Сум ви запропонували в цьому році для того, щоб люди утеплювали будинки, створювали ОСББ, і як взагалі працюють програми, державні програми і компенсатори на, ну, можливі там компенсації людям за кредити взяти на створення ОСББ, на створення енергоутеплюючих технологій? От єдине питання. Ну, по-перше, я хочу сказати, що, мабуть, в кожному місті це є. Ми сьогодні стимулюємо створення ОСББ, і ми сьогодні всім пояснюємо, що це, в принципі, майбутнє нашої країни, де треба не боятися мешканцям до цього йти. Що стосується програми, державної програми утеплення, то я вам хочу сказати, що сесією Сумської міської ради прийнято рішення компенсації 15%, а вже є по кредитах, які є державні кредити через Укргазбанк і також через Ощадбанк, стосовно можливості приймати участь у утеплення свого будинку, приватного також. І ми виходимо з ініціативою збільшити це відсотковий кредит, відсоток по кредиту. Ми виходимо, щоб все ж таки на 25% той кредит, який сьогодні надає держава, кожен мешканець може взяти. Ну, краще це, коли це ОСББ, тому що у них є рахунок юридична особа. Це найголовніше. А ще є, це вже така місцева наша програма, це те, що ми сьогодні стимулюємо створення ОСББ. Яким чином? Якщо сьогодні є рішення про створення ОСББ, то ми виходимо щодо аварійності будинку, тому що у нас є будинки, які знаходяться в аварійному стані, тече криша або тече в підвальному приміщенні комунікації. Ми кажемо, якщо ви сьогодні створюєте ОСББ, ми не чекаємо цього першого ремонту, мешканці чекають першого ремонту від держави при приватизації. Держава казала, що ви створюєте ОСББ, ми зробимо капітальний ремонт. Не казали, там прописано, має право, повинні взяти участь. Ну, мешканці до сих пор думають, що так є. І ніхто нічого не вкладав і не створюють ОСББ, досі бояться. І тому сьогодні ми ведемо величезну роз'яснювальну роботу, що не бійтеся, будь ласка, створити ОСББ, тому що вже з балансу будинки знімають. Закон 417 є. Не бійтеся управляти своїм будинком. Дякую. І найкращий все ж таки шлях – це створення ОСББ. Дякую за відповідь. У нас ще 4 запитання від експертів, але ми маємо перерватися на рекламну паузу. Після реклами повертайтеся до нашої студії. Разом з нами ми продовжуємо обговорювати програму державних субсидій в Україні. Що ж, ми раді знову вітати вас на Campus Point. Для тих, хто щойно приєднався, нагадуємо, це онлайн-трансляція дебатів про НОЯ першому. Зараз у нас є можливість поспілкуватися з нашим кореспондентом з Миколаєва, це Денис Пляшко. Денис з нами на скайп-зв'язку. Денис, а ти нас чуєш? Привіт, Денис. Ага. Все, Денис, розкажи, будь ласка, які взагалі настрої в Миколаєві стосовно євроінтеграції? Чи підтримують мешканці європейську ініціативу? Як ви знаєте, що Миколаїв обрали нового мера, і він є дуже європейський настроєний. І ми точно можемо сказати, що там Миколаїв підтримує євроінтеграцію. Зараз вже з 10-го року у нас проходить програма по підтримці Європейського інвестиційного банку по реконструкції водоканалу місцевого нашого. На жаль, ще ми не отримали жодних коштів, ще тільки йдуться перемовини з нашим з українським урядом. От, вони вже на межі закінчення, і фактично вже скоро ми отримаємо перший тракт. Які підтримує Європейський Союз чи ініціює їх? От є якісь такі програми? У нас є програма по підтримці по реконструкції каналу, які підтримує Європейський інвестиційний банк. Сума транша там 15 мільйонів, загальна кількість 32 мільйона, половину має надати місто. От, зараз
закінчаться вже перемовини, і ми очікуємо перше точності. Денисе, а ти як підприємець, які можливості для підприємців відкриває зона вільної торгівлі, от на твою думку? Ну, тут дуже важливо подивитися на те, що після підписання угоди про асоціацію у нас з'явилася можливість відкривати свої підприємства і працювати на теренах Європи. Майже на всіх там, де діється угода, ми можемо, не відкриваючи окремого юридичної особи, відкриваючи підприємство, приїжджати і працювати, відкривати свої філії. От, і, ну, звісно, сертифікуючи свою продукцію, ми можемо виходити на ті ринки, і це дуже-дуже допомагає нам і відкриває нові можливості. А чи готові українські підприємці до конкуренції з європейськими, наприклад, на твою думку? Я впевнений, що готові, бо в нас, окрім продукції, яку можна потрогати, ми випускаємо багато інтелектуальної продукції. Ви знаєте, що IT-ринок в Миколаєві – це один із потужних. А також, якщо брати, наприклад, мій товариш, він зараз хоче вийти на ринок Німеччини, робить послуги з постачання електромереж. Ми конкурентно здатні, тому що в нас інший рівень зарплатні. От. І тому я думаю, що наші послуги будуть дуже потрібні в Європі. Дениса, особисто теж ти, як підприємець, якось відчув запровадження зони вільної торгівлі, чи поки ні? Поки ні. Розумієте, проблема в тому, що в нас ще дуже велика нехватка інформації. Ми не можемо отримати ніде інформацію, як виходить, яка сертифікація. Дякуємо тобі, Денисе. На жаль, у нас дуже мало часу. Дякуємо тобі. На зв'язку з нами був Денис Пліжко, наш власний кореспондент з Миколаєва. А зараз ми маємо змогу подивитися відео з Німеччини, з міста Мюнхен, де наш власний кореспондент із Сум, Анна Веретенік, запитала німецьких жителів про євроінтеграцію України. Давайте подивимось. Я не знаю багато про Україну, але ті українці, з якими я знайома особисто, дуже гарні люди. Думаю, вони зможуть стати частиною Євросоюзу. Україна може легко вступити до Євросоюзу, але проблема в тому, що вона дуже далеко. Проте ситуація в Україні зможе покращитися, якщо вона буде в складі Європейського Союзу. Я вважаю, що членство України в ЄС – це добре. Утім, можуть виникнути проблеми через ситуацію на сході України. Що ж, тільки ще до нас приєднався експерт. Спочатку подякуємо нашому кореспонденту з Мюнхена. Дуже цікавий у нас був сюжет. А зараз можемо поспілкуватися з експертом. Це голова Південно-Українського регіонального фонду відродження Євген Попов. Євгене, вітаю вас. Євгене, розкажіть, будь ласка, чи які є європейські ініціативи от саме в Південно-Українському регіоні, в Південному регіоні? У нас достатньо багато зараз ініціатив, котрі реалізуються в Одесі. Це дуже цікаво, тому що насправді і для журналістів дуже багато можливостей відкрилося, і для студентів, котрі можуть і навчатися за кордоном і в Європейському Союзі, і для громадянського середовища, і для бізнесу. Тобто мені здається, що зараз Одеса розвивається в європейському напрямку. Це дуже важливо. І насправді бізнес-ініціативи так само і тренінгово проводять для них всілякі заходи по виходу на ринки ЄС. Це так. Ага. А от взагалі якісь економічні, в економічному плані галузі південно, якщо буде вступ до ЄС, що буде, як розвинеться? Да, насправді я настою на тій позиції, що дуже багато для бізнесу зміниться. Європейський Союз – це великі можливості. Насправді одеський бізнес зможе залучити такі можливості, залучити ресурси для власного виробництва. Єдине, що це потребує деяких зусиль з їх боку, в першу чергу. А що стосується культурної інтеграції Одеси? От культурно, саме ж Одеса – це все ж таки таке велике туристичне місто. От якось це буде розвиватися? Да, мені здається, що так само це дуже великий аспект, якщо культурні діячі зможуть це використати. Отже, ми продовжуємо програму «Дебати про». Ми говоримо про підвищення цін на газ і на субсидії. Хтось каже, що це єдиний спосіб вижити в час переходу до ринкової економіки, хтось каже, що це дуже достатньо погано спланована ідея. Ми з вами будемо обговорювати цю тему самі, будемо висловлювати власну точку зору, але спочатку слухаємо точку зору експертів. Ми ще продовжуємо перший раунд, оскільки у нас дуже регламентована розмова, буде достатньо емоційна. Кожен з експертів, чотирьох експертів, ще має можливість поставити свої запитання. Будь ласка, ми починаємо з вас, пан Олександр Лисенко. Ваша можливість ставити запитання. До пана міністра запитання. Скажіть, от попередній уряд казав про те, що
після зекономлених коштів при сплаті субсидій людина має можливість, має можливість ці кошти заощадити для на наступний період, на наступний місяць, або якщо він також буде заощаджувати і економити і надалі, то можна буде порядок використання цих коштів на утеплення енергозбереження, на ці заходи. Сьогодні я так розумію, що від цього відходимо, відійшли, вірніше, ми не відходимо, ми б не відійшли до цього. А цього з 1 травня прийнято рішення, щоб ця сума, цю суму обмежити еквівалентом 100 кубів, тобто десь 680 гривень. Не думаєте ви, що треба збільшити цей еквівалент? Дякую. Я дякую вам за запитання. Ви абсолютно праві. І те, що люди зекономили, вони повинні мати можливість використати на заходи з енергозбереження, з утеплення будинків і так далі. Чому зараз прийнято таке рішення списати кошти понад ті суми, про які ви сказали? Тому що були завищені соціальні стандарти. От пан Олексій абсолютно правильно сказав, що раніше у нас соціальна норма була 11 кубів газу на квадратний метр на місяць. Тобто приміщення в 100 квадратних метрів списувалось газу 1100 кубічних метрів до 2014 року. В 2014 році норма була зменшена до 7 метрів. Тобто на помешкання 100 квадратних метрів списувалось 700 кубічних метрів газу. Зараз всім абсолютно зрозуміло, що ці нормативи були завищеними. По факту. Крім того, тепла зима, і реально люди отримали економію не тому, що вони утеплювались, а тому, що реально був завищений соціальний норматив. Тепер, коли норматив приведено до норми, такої, яка відповідає фактичному споживанню, ми розраховуємо внести зміни в програму житлових субсидій за підсумками 2016-2017 років, і сума, яка залишиться, умовно кажучи, зекономленою, буде мати право, ми пропишемо механізм, витрат на те, що ви кажете, енергозбереження, утеплення дуже і так коротке далі. Дуже коротке уточнення. Так. До нас часто звертаються з запитанням. Ви говорите про цю суму, яка в рахунках написана як переплата по субсидії? Саме про це мова йде. Її частково можна буде використовувати? Мова йде про переплату за газ, за електричну енергію, якщо вони використовуються для опалення будинку. І вона така велика, тому що погано порахували. Більше 7 мільярдів гривень. Дякую. У кожного є можливість дуже тільки одне по запитання. По теплу економія трошки менш. Тобто це багатоквартирні будинки, багатоквартирні правильно? Будинки, але там погодьтеся, тобто, пані Альона. У людей нічого не можна було зекономити, дякую, щоб вкладати в інвестиції. Дякую. Я казав, у нас дуже регламентована розмова, інакше ми нікуди не будемо рухатись. Ваша можливість ставити запитання, потім аудиторія буде ставити запитання. Можна, прошу. У мене до пана Олексія запитання. Пане Олексію, ви є колишнім міністром житлово-комунального господарства. З питань житлово-комунального господарства. Ви людина професійна. У вас величезний досвід роботи в цій сфері. Я для себе хочу знати, як ви, от ваша особиста оцінка, ви вважаєте рішення про встановлення єдиного тарифу на газ, яке прийняв уряд, правильним чи ні? От ваша особиста точка зору. Дякую за запитання, воно коректне, дякую. Дійсно, цю різницю придумано, давно треба було прибирати. Дійсно, ціна на газ для теплокомуненерго мала би бути, як для оптового споживача, десь менше на 20%, але я готовий на пальцях довести і шановному пану прем'єру, всьому уряду, всім експертам, що цю ціну можна було збалансувати на рівні 3600 гривень, і вона би збалансувала інтереси Укргазвидобування, інтереси споживача, інтереси теплокомуненерго і інтереси бюджету. Виходжу я з того, що населення з теплокомуненерго спожили 17,1 мільярди кубів газу, а в цьому 15-му році, а Україна видобуває 19,5 мільярдів. Тобто це є внутрішнє питання України, ніякого курсу тут немає, ніякого прив'язки до хабів, ніякого імпортного паритету. Це моя принципова позиція, готовий довести. Решту в своєму запитанню далі. Дякую. У вас можливість ставити запитання. Ми будемо уточнювати, але це вже буде робити аудиторія. А тепер зустрічні запитання, але я так, по Одеська-Київська-Вінницький, я ж вінничанин сам, не розумієте, народився, там 15 років жив, три я швидких запитань. Перше, пан міністр. Одне. Я швидко. Так. Я галичанин, тому я буду ставити одне. Пан міністр, от ви сказали, що податок цей ренту платить Укргазвидобування. Скажіть, будь ласка, а звідки він бере гроші, цей самий Укргазвидобування? А я для всіх просто вам кажу, запам'ятайте, в ціні 6879
4,5 тисячі гривень наших платежів – це є податок, який ділять на субсидію. А я би казав сьогодні, що в першу чергу він би мав піти на утеплення наших будинків, дякую, на модернізацію теплокомуненерго. Дуже зрозуміло. Заплатити, правильно. А зараз він куди йде? Дайте можливість відповісти. Так населення платить цей податок? Дайте можливість відповісти. Пане Олексію, я не сумніваюся в тому, що ви знаєте правильну відповідь на це питання. Але я відповім. Ціна, про яку ви сказали, це та ціна, по якій держава в особі Нафтогазу купляє газ в Укргазвидобування. Я вибачаю, якщо ви ренту туди вставили правильно. Сьогодні 70%, то я же кажу, ви цей податок заклали уже їй в ціну, і мені виставляєте 7 податків. Давайте почуємо. Я математик за освітою. Пане, я знаю, я фізико-математичну гімназію закінчив, але я в курсі. Я гуманітарій, поясніть мені. Пояснюю. В будь-яку ціну товара закладаються податки. Так чи ні? Рента 70%. Почекайте, це теж податок. І якщо податок закладається в ціну товару, він має відповідати. Саме ціну. Тому я беруся стверджувати, дайте що ця ціна не ринкова, а ця ціна є політично мотивована. Дякую, дякую. Давайте почуємо. Вона не давайте є політично мотивована. Я дам слово. Це не ринкова ціна. Наступне питання, будь ласка. Ну, у нас тільки одне запитання. Я дуже швидко. Да. Друзі, я прошу. Сорі, у нас часу немає, тому що хорошо, у нас, ми поважаємо дякую. Аудиторію. Поважаю. Пане Святослав, ваша можливість поставити запитання будь-кому. Я хотів задати запитання таке трошки системне двом народним депутатам. Як так сталося, що у нас дотепер не прийняті два базові закони, котрі взагалі повинні унормувати ситуацію? Це закон про облік, просто обов'язок комерційного обліку всього тепла, води і всього газу в короткий терміновий. Газ визначений, тим не менше, він довгий. І закон про енергетичні характеристики будівель. Що ми маємо ситуацію, коли мешканці міст абсолютно і взагалі будь-яких будинків не мають поняття, скільки повинен споживати, скільки по факту споживає їхній будинок. У нас немає двох законів, які впроваджують певне регламентування певних принципів і понятійного апарату. Про що ми говоримо? Гроші йдуть за газ, а ми говоримо про повітря, тому що не знаємо, скільки використовується. По одній хвилині запитань, відповіді, і ми переходимо до аудиторії. Будь ласка, запитання дуже хороше, тому що саме уряд повинен був подати ці законопроекти до Верховної Ради. Саме це було останнє рішення Верховної Ради – повернути уряду на доопрацювання ці закони. Фактично, ми їх чекаємо від уряду. Звичайно, якщо не отримав найближчий час, прийдеться самим їх подавати. Друге питання, тут найбільш важливе – звідки взяти гроші на встановлення будинкових засобів обліку. Насправді, уряд мав би виділити кредитну лінію з мінімальними відсотковими ставками для того, щоб встановити в один рік будинкові засоби обліку, а не через інвестиційні програми протягом 7 років фінансувати встановлення засобів обліку води і тепла в багатоквартирних будинках. Тому уряд, коли сказав сьогодні, що ми підвищуємо вдвічі ціну опалення і гарячої води, мусив сказати і Б. А ось вам, шановні, програма встановлення засобів будинкових засобів обліку. Цього, на жаль, не дякую. Відбулося. Ваша хвилина відповідь. Я там також дякую за питання. Питання перше. Згідно нових дебенівських законів, всі мають право, повинні мати право і паспорт енергоефективності. Кожна будівля. Чого це не зроблено на законотворчому рівні? Да, ми чекаємо цей законопроект, але це дійсно відповідальність Кабінету міністрів. Друге і питання. Працює тільки 2 тижні. Що? На всі. Відповідно, нові, це само собою воно вже працює, але всі інші теж повинні знати. Тобто людина приходить і робить паспорт класифікації свого будинку як теплопостачання. Тоді по цьому визначається кредитна історія, і дають можливість брати чи не брати кредити. Я це питання задавав і висновковій голові, тому що я хотів почути це відповідь. Що у них є система, яка дає повністю паспорт. Ну, при прив'язці там теплоутеплення, сертифікат утеплення, щоб кожна людина знала, за що він платить. Друге питання. Даже тому, що сьогодні Кабінет міністра виділяє субсидії, і ще повинна бути, бо те, що сказав пан Ірина, підтримую повністю. Ми за рік, у нас немає часу, там 2 роки, там і все інше. Майже за рік ми повинні встановити всі лічильники. На воду, на газ, і на стоки, на все інше. Тому що хто не знає, скільки він витрачає, ніколи не буде знати, скільки він платить. Дякую. Ми продовжуємо нашу програму. Є достатньо багато запитань і вже в аудиторії до наших експертів, тому я оголошую другий раунд, де у нас запитання ставить аудиторія. Ви теж можете долучатися. Другий раунд. У нас достатньо небагато часу до реклами. Я дуже прошу коротко і називайте, кому ви ставите запитання. Прошу. Можна? Добрий вечір. Сотрудник МВД України. У мене вопрос к народному депутату. Скажите, пожалуйста, кто формировал эту цену, то есть методика расчета? И прошла ли эта методика какой-то международный аудит?
Дякую. Хороше запитання. Я думаю, призначено ринкову ціну. Я думаю, тут немає ніякої загадки. Це от математика. $180 вартість, $185 вартість одного кубометра газу на міжнародній ціні тисяч, ну за 1000 метрів кубичних. Умножить на ринкову сьогодні вартість долара. 24-20, 25-40. Я не знаю, там не сьогодні там він коливається курс. Плюс додають ПДВ і втрати на транспортування газу. Тобто виходить середня ціна 6880 гривень. Тобто тут просто Дякую. Проста я математика. Можливістю ще попрошу да. пана Андрія Реву відповісти. Якщо на світовому ринку знижуватиметься ціна, як це відбувається на ринку, ви будете перераховувати? Значить, дивіться, більше стрибків так в два рази ціни на газ ми не прогнозуємо. Але якщо ціна на газ буде змінюватися, відповідно буде змінюватися і кінцева ціна тарифу на газ для споживачів. Скільки раз на рік ви готові переглядати ціну? На сьогоднішній день, на жаль, це не визначено, але я думаю, що така періодичність буде визначена законодавством. Я єдине, що хочу сказати про облік. Є закон про комерційний облік природного газу. Закон. Так от, згідно з цим законом, з 1 січня 2016 року повністю повинні були бути встановлені лічильники для тих, хто використовує газ комплексно. Не встановлено 72 тисячі по Україні. І для тих, хто використовує газ для підігріву води і приготування їжі. 221 тисяча лічильників не встановлено. По останній групі, ті, які використовують газ тільки для приготування їжі, майже 3,5 мільйони домогосподарств не облаштовані лічильниками. Там написано в законі, з 1 січня 2017 року вони повинні мати. Сьогодні урядом поставлена вимога перед газорозподільчими компаніями по першій і другій групі повністю до кінця року повинні бути встановлені лічильники. Дякую. Я би теж дуже хотів заливати бензин і газ по нормативах, а не по тому, як я їжу. Будь ласка, запитання. Добрий день, моє прізвище Блащук. У мене запитання до депутатів. Запитання наступне. Справа в тому, що, ну, на мою думку, Національна комісія, що здійснює регулювання енергетики та комунальних послуг, не є органом державної влади. Ви спустите мене запитання. Скажіть, будь ласка, а ви як вважаєте, вона є органом державної влади? Дякую. А якщо є, то якої державної Дякую. Влади? Пані Людмила, законодавчі, виконавчі чи судової? Тим більше, що закон про регулятора зараз якраз знаходиться в Верховній Раді. Національна комісія сьогодні, відповідно до законодавства, є колегіальним органом. Безумовно, це є орган виконавчої влади, тому що у нас є законодавча, виконавча і судова. Все. Тому ми вважаємо, що це є орган виконавчої влади. Водночас він є колегіальним і приймається рішення членами комісії. Але я думаю, що ви запитуєте питання, чи можна вважати рішення цієї комісії, яка встановлює тарифи на транспортування газу, на розподіл газу, на тепло, на опалення, на гарячу воду, на холодну воду, на каналізацію. Чи є ці рішення обґрунтованими? Моя остання позиція, я її висловила на засіданні Мінрегіонбуду по завершенні опалювального сезону. Я вважаю, що Національна комісія, як професійний орган, повинна була відреагувати на рішення виконавчої влади Кабінету міністрів і сказати, що індексувати тарифи на опалення тільки на складову газу, електрики і зарплати є неекономічним рішенням, тому що тут немає інвестицій в цьому тарифі. Ноль. Тобто, Дякую. Шановні, таке підвищення тарифу за жодних інвестицій. Це Дозвольте є неправильне рішення. Дозвольте уточнення. В парламенті зараз знаходиться закон про регулятора, щоб комісія була повністю незалежна. Коли він буде проголосований? Да, цей закон готується до другого читання. Відбувається регулярне засідання комітету з залученням широкого кола зацікавлених сторін, які беруть участь в цих обговореннях. Сьогодні в 9 ранку було, завтра буде в 2:30 на базі цього комітету. Тобто йде дуже активна робота по підготовці закону щоб до другого читання. Щоб в нас з'явився регулятор, який буде відповідальний і дійсно професійний. Дякую. Будь ласка, запитання. Секунду. Секунду. Незалежна комісія є в законодавстві. Готується ще один закон, який буде інакше формулювати цю комісію. Це відповідь. Будь ласка, запитання. Продовжуємо. Доброго дня. Віталій Яківич, новий кооператив, представляє питання до законодавців. Як ви вважаєте, на вашу думку особисту, чи вистачить сьогоднішньому парламенті політичної волі от змінити цей механізм субсидіювання від принципу в обхід всіх і на рахунки монополістів, і, наприклад, в такий простий формат, конкретно в грошовому еквіваленті споживачу, Дякую. Який зможе так індивідуально оплачувати комунальні послуги? Чи можна субсидії ціні? Видавати просто грошима людям? На сьогоднішній день я просто відповім трошки в інакшому руслі. Перш за все, ми хотіли просто зрозуміти одне. Вся система субсидій, нарахування, яка була, вона на сьогоднішній день є непрозорою.
Ми саме кажемо про те, що виділив Кабінет міністрів минулому році 24 мільярди гривень, а скористались 18. Хтось каже, сьогодні і 12 там вистачило би. Тому що дуже багато процесів, які пішли, взагалі не ринкових. Пішли там розлучення, пішли там якісь ну, там, зміни в сімейному шлюбі. Так, там, нема, да, люди почали шукати можливості для того, щоб використовувати субсидії на власний розсуд. Питання в іншому. Наскільки субсидії сьогодні спонукають людей заощаджувати, економити і вкладати кошти в енергоефективність? Не стимулюють. Навпаки, вони сьогодні працюють в зворотньому напрямку. І для мене система субсидій взагалі повинна бути інакше. Для мене субсидії, якщо дійсно сьогодні люди не мають можливості оплачувати, повинна бути адресна допомога, вивчення дійсно там сімейного стану і все інше. Пане Борисов, послухайте, парламент не має цього зробити. Це уряд повинен робити, тому що це дійсно виконавча влада. А що стосується от закону про регуляторні органи, ще раз повторюю, саме головне, щоб вони були незалежні. Не від політиків, не від виконавчої влади, від кого. Пане Борисов, незалежні. Пане Бориславе, секунду. Незалежні. Пане Бориславе, да. Ще все-таки запитання. Ваша позиція з приводу можливості надання субсидії живими грошима, а не просто нарахування? Тільки адресна допомога. Адресна допомога кожної людини окремо. Зараз взагалі ні. Я повторюю, ні, тому що сьогодні вона віддається по якимсь буде там даним. Буде це обговорюватись хоча б у Верховній Раді? Невідомо. Дякую. Прошу, запитання. Дайте мені можливість запитання. Тетяна Бойко, громадянська мережа «Опора». У мене таке запитання до уряду. Скажіть, будь ласка, чи робили ви прогнози впливу субсидій збільшення на житлово-комунальне господарство, взагалі на всю сферу? Адже ми знаємо, що більшість цих субсидій – це клірингові розрахунки, неживі кошти. І це так само, ну, от, крім от, питання споживача, в нас є такі там суб'єкти, як Теплокомуненерго, водоканали, ОСББ, ЖЕКи, яким частково відшкодовуються кошти грошима. Але минулого року, коли були значно менші обсяги субсидій, ми багато питань, це правда, вирішували в ручному режимі, тоді, коли ОСББ брали кредити, їм а в них є пільговики, субсидіанти, і їм потрібно були живі кошти, щоб розраховуватися в банку за кредити. Дякую. Чи є прогнози якісь, що буде зараз? Це одна із причин, чому особисто Міністерство соціальної політики виступає проти монетизації субсидій. На сьогоднішній день 80% розрахунків по субсидіям здійснюється в кліринговій формі. Що це означає? Поясніть, я не розумію. Ну, це шляхом взаєморозрахунків. Okay. Взаємозаліки, вибачте. В законі, який зараз внесено в Верховну Раду, в статті 9, передбачено, що субсидії будуть надаватися громадянам в грошовій формі. А тепер уявіть собі ситуацію. 1130 гривень мінімальна пенсія. Бабуся, навіть якщо вона живе в однокімнатній квартирі, їй потрібно буде за комунальні послуги сплатити порядка 1500 гривень. Із 1130, тобто якщо ми їй даємо грошима 1500 гривень, плюс частину вона повинна буде своєї пенсії доплатити, і таким чином її платіж за житлово-комунальні послуги буде перевищувати суму її доходів. Скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що вся сума в повному обсязі буде сплачена на рахунки житлово-комунальних підприємств? У людей абсолютно свої, власна система пріоритетів при проплаті. Вони, чесно кажучи, хочуть їсти в першу чергу. По-друге, вони хочуть мати ліки і так далі. Тому проблема, коли при такій бідності населення, яке ми маємо сьогодні, переходити на монетизацію субсидій є неправильним. Розрахунки в нас є. І тому я хочу сказати, що на сьогоднішній день можливості в бюджеті повністю забезпечити грошовими коштами виплату субсидій немає. Дякую. Дуже коротке запитання. Дуже коротко. Минулого року, як і завжди, закладається в державному бюджеті ще субсидії на придбання палива для тих, хто не приєднаний, так, твердого палива для тих, хто не приєднаний до газу. Всі ці гроші, 800 з чимось мільйонів, виплачуються грошима. І люди самі несуть відповідальність. Купили вони це паливо, не купили вони це паливо. Тобто монетизація, як практика, вже існує і вона працює. І ніхто на неї не нарікає. Я думаю, що пора перестати Дякую. Боятися цього. Єдине прохання, ті розрахунки, про які ви говорите, ті, про які питала пані Альона Бак, чи можете ви надати нашій редакції, щоб ми вивісили у себе на сайті? Зараз. Не, зараз, після програми, щоб ми вивісили себе. Дякую, ми це обов'язково зробимо. Прошу, будь ласка, запитання. Владислав Лаєвський, Європейська партія України. У мене не запитання, у мене є пропозиція. У нас зараз уряду. Формат, в якому запитання. Пропозиції будуть після реклами. Значить, прошу запитання тоді нагору.
пропозиции после рекламы. Господин министр, вы привели пример с бабушкой, я приведу пример с дедушкой. Бездельник, двухкомнатная квартира, получает субсидию, сдал ее для 30 киргизов, которые здесь работают. Счетчика нет. У меня двухкомнатная такая же квартира, пенсия небольшая, но субсидия не положена. Плюс полгода я живу в садовом домике. Кто у нас выиграл? Дякую. И таких примеров, простите, рабочих, крестьянских, очень много. Тільки давайте 30 особам. Та? Давайте без оцих історій про національність. Киргізи виграли тільки в одному випадку. Якщо погано працює управління соціального захисту населення. Я вам зразу хочу сказати, я сам був головою комісії з питань призначення житлових субсидій в місті Вінниці. У нас із 132 тисяч домогосподарств субсидії отримало 66 тисяч, рівно половина, по цьому року. Так от, якщо такі випадки є, існує інститут державних соціальних інспекторів. Майже 40 тисяч у нас домогосподарств були обстежені державними соціальними інспекторами. Більше 1500 було відмовлено в субсидії по причинам одне із таких, про яку ви говорите, коли людина не живе і здає квартиру комусь іншому. Тому це вже говорить про якість роботи органів соціального захисту населення. Що стосується вас, я так розумію, що оскільки ви живете в садовому будинку, а субсидія надається тільки на житлове приміщення, тому ви її не отримуєте. Дякую. Я ще попрошу Олександра Лисенка відповісти на це запитання. Як в Сумах з пошуком тих людей, які отримують субсидії, хоча не мали би? Вінниця у нас попереду всього, це у нас Новий Дніпропетровськ. Тут хочу погодитись з паном міністром, тому що дійсно сьогодні соціальні служби повинні працювати, і я думаю, тут повинні працювати і теж працюють і житлово-комунальні організації, які мають мати всю базу і мають знати, і також дійсно квартальні комітети повинні квартальні самі працювати, тому що вони мають знати, хто де проживає, у них повинна бути ця база даних. Я також хотів би сказати ще одну таку важливу річ щодо компенсації субсидій, тому що ліцензіати, які у нас є, це що газ, електрика, це зрозуміло, це підписання протоколів. А у нас є ще наші житлово-комунальні організації, наші компанії, які вивозять сміття, і вони сьогодні в місті Сумах мають 5 мільйонів заборгованості щодо компенсації грошима. І це позбавляє їх можливості надавати якісну послугу. Я хотів би, щоб на це також обов'язково звернули увагу. Дякую. Запитання, будь ласка, звідси. Ви вже ставили запитання. Доброго дня. Щерба Олександр, Студентська Республіка. Питання в наступному. У нас є питання субсидій як допомоги. Чому в нас немає реальної можливості взяти кредит на встановлення, наприклад, твердопаливного котла для тих людей, зараз буду пояснювати, для тих людей, які отримують субсидії, цей компенсатор недостатній. Я знаю приклад конкретно моїх батьків, суми пенсії не вистачає на те, щоб виплачувати кредити. І дуже багато людей, які недоступні для ці програми. Що з цим робити? Дякую. Я попрошу двох експертів відповісти і після цього на рекламу. Пан Олексій, з приводу кредитів на придбання. Власне кажучи, ще раз, питання абсолютно коректне. Ще раз повторю то, що я казав. 50% людей пішли по субсидії. Тобто вони не можуть сплатити поточні житлово-комунальні платежі. А їм пропонуємо, щоб піти взяти кредит під 25% на утеплення. Це утопія, розумієте? Саме тому я наполягаю, що треба ці субсидії переадресувати, дякую, зробити адресними на утеплення цим малозабезпеченим. І досягти пане результату. Дякую. Ваша позиція з цього приводу. Кредити на утеплення. Субсидії на утеплення. Субсидії чи кредити? Кредити. Питання було по кредитам. Для людей це гроші на утеплення, яких в них немає. По-перше, субсидіанти – це найбідніша частина населення, і вони повинні отримати інший механізм. І вони на цей момент мають цей інший механізм, який мені не подобається, але він є. Тобто вони можуть отримати до 70% компенсації тіла кредиту, взятого на цей твердопаливний котел. Хоча це не є зовсім розв'язком проблеми. Дякую. Але такий механізм існує, хоча він мені... Дякую. Ми продовжуємо програму. Після реклами повертайтеся до нас. Ми будемо формулювати, після дискусії експертів, фахової, достатньо емоційної, ми будемо формулювати нашу позицію з приводу того, що би ми хотіли від парламенту, від уряду, з приводу того, яким чином покращити чи змінити ситуацію, яка є в Україні, з нарахуванням субсидій, з їхньою діяльністю. Лишайтеся з нами, працюємо далі. Другий блок дебатів щойно підійшов до завершення. Давайте поцікавимося у гостей студії, як Україна може культурно інтегруватися в Європейський Союз. Добрий день.
Можна забрати вас хвилиночку? Добрий день. Як вас звуть? Мене звати Аня. Аню, скажіть, будь ласка, що особисто для вас означатиме безвізовий режим з Європейським Союзом? Ну, мені здається, що перш за все, як і для кожної молодої людини, для мене це можливість спробувати себе в навчанні за кордоном, взяти участь в якійсь програмі по обміну. Ну, а також це подорожі, тому що зараз досить важко дозволити собі подорожувати, зокрема, через візи. Але я думаю, що у майбутньому зі скасуванням візового режиму це зміниться. Як культурно інтегрувати молодь українську до Європейського Союзу? Може, потрібно якісь програми міжнародні в Україні, на вашу думку, як треба це робити? Я думаю, що потрібно популяризувати як культуру України за кордоном, так і європейську культуру у нас, щоб молодь знала про неї не поверхнево, а більш глибоко. І я думаю, що міжнародні програми можуть дуже гарно в цьому допомогти. Що ж, дякую вам. Дякую. Добрий день, як вас звуть? Добрий день, мене звати Анна Нагорна. Теж Анна. Аню, чи зазнає українська культура впливу зі сторони європейської? І чи зазнає взагалі вона в разі вступу в ЄС? Чи збільшиться це якось, чи зміниться взагалі? Ну, я думаю, тут треба розрізняти культуру національну, культуру масову. Національна культура – це якась певна система цінностей, які не змінюються в жодній країні, незалежно від того, вступила вона в якусь політичну організацію чи не вступила. Тобто національна культура України не зміниться. А щодо масової культури, то, звичайно, вона зазнає якогось впливу, і я думаю, що це не є чимось поганим, тому що українська молодь просто знатиме більше, читатиме більше, не лише українських, але й європейських митців, діячів культури. Як вас звуть? Добрий день, я Дмитро. Дмитро, скажіть, будь ласка, що є козиром України, завдяки чому її розпізнають, чи, може, розпізнають на європейській та світовій арені? Ви знаєте, я вважаю, що це IT-сектор. Як відомо, Україна – це потужна аутсорсингова країна саме в IT-сфері. Я думаю, саме ця галузь буде домінуючою у нас на міжнародній арені. У нас дуже потужна технічна освіта саме. Та вже з'являється з кожним роком все більше молодих стартапів, які покорюють міжнародну арену, як то Luxury нещодавно. Ось тому я вважаю, що це саме IT-сектор. Щодо розвитку кінематографу? Кінематограф дуже розвивається в останній час. Це і «Плем'я», і інші фільми. Змагатися з європейським, на європейському рівні. Так, звичайно, якщо не помиляюсь, вони вже деякі з наших фільмів вже отримали якісь нагороди престижні. Я вважаю, що згодом, через декілька років, наш кінематограф може сперечатися з Голлівудом, Болівудом. Дякую. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як зробити українські міста та історичні пам'ятки більш привабливими для закордонних туристів? Це взагалі дуже просто. Варто перетворити будь-яке місто на місто майбутнього і зробити так, аби ми там були господарями. На жаль, сьогодні ситуація складається таким чином, що наші обранці, яких ми обираємо, які там якісь ухвалюють рішення для нас, вони взагалі не для нас. Коли ми будемо керувати ним самі, то тоді дійсно воно буде привабливо взяти хоча б Київ, тут маса історичних місць. Але доступу до них простого такого немає. Проблема в чому? Це і в тому, що ми, ну, саме простий приклад, ми не зробили пішохідною зоною центр міста. Тут маса історичних пам'яток, але за купи машин і всього решта ми не можемо туди доступитися. Що це означає для вас і взагалі? Для мене місто майбутнє – це європейське місто. Будь-яке європейське місто, в порівнянні з нами, воно є місто майбутнє. Тому що там ти думаєш по-вільному, ти дихаєш вільно, ти просто справжній такий, як є. Коли так буде у нас, тоді все буде суперово. На жаль, думаєте, коли таке зможе бути? Ну, найближчим часом. Дякую. Все буде... Добрий день. Ми вже успіємо. Ну, думаю, що попитаємося. Скажіть, будь ласка, от безвізовий режим, що він означатиме особисто для вас? А можна я буду говорити від імені українських громадян, не лично від мене? Ну, скажем так, опять-таки, это возможность, скажем так, конечно, больше для обеспеченных граждан, это первое. А второе, конечно, я понимаю, что это свободное передвижение по всем странам Европы, но опять-таки это будет зависеть больше от финансовых возможностей. Добре, що ж, дякую. Скажіть, де можна знайти вашу підв'язку? Потім розкажемо вам. Дякуємо вам, гості вже займають свої місця, а я буду з вами прощатися. Дякуємо нашим глядачам, які нас дивилися, адже сьогодні останній ефір «Кампусу ПРО». Для вас працювала вся кампусівська команда та ведучі Георгій Шабаєв та Оксана Думська. Побачимося у новому сезоні.
Отже, ми продовжуємо. Це програма «Дебати про». Ми дискутували протягом години про систему нарахування субсидій, про те, як вона працює і наскільки вона допомагає країні бути енергонезалежною, наскільки вона допомагає людям отримувати можливість виживати при високих цінах на газ, наскільки вона просуває нашу країну вперед. Ми чули про це у достатньо емоційній, достатньо фаховій дискусії експертів. Тепер наша черга. Ми будемо вимоги парламенту, уряду. Ми будемо формулювати наші вимоги щодо того, що можна змінити, щоб система стала кращою і щоб ми більше довіряли тому, що відбувається навколо. Саме цьому присвячений третій раунд нашої програми. Я оголошую третій раунд. Отже, аудиторія формулює пропозиції. Коли я кажу «ми з вами», ви теж можете долучатися за допомогою соціальних мереж. Знайдіть нас на Фейсбуці, поставте пропозицію, ми зможемо її озвучити. Починаємо з аудиторії. Прошу, будь ласка, ваші пропозиції. Ви озвучуєте, ми записуємо сюди. Так, пропозиція така. Можна погодитися, що встановлення єдиної ціни на газ – це є необхідною умовою для подолання корупції. Але це недостатня умова. І чому досі не розглядається проєкт закону про єдину державну систему моніторингу використання… Що ви маєте на увазі, я не розумію. Дивіться, є… Проєкт закону, поданий до Верховної Ради, єдина державна система моніторингу виробництва, постачання, транспортування, споживання та оплати за паливно-енергетичні ресурси і комунальні послуги. Що вона дає? Тобто, не читайте, пояснюйте. Що вона дає? Не можна, ніяку корупцію не можна подолати, якщо немає прозорості, якщо ми не будемо дійсно бачити всі потоки. Ви маєте на увазі потоки. Налагодити облік від виробництва налагодити до споживання. Облік. І чому вже більше року цей законопроект не розглядається? Дякую. Зрозуміло. Це те, що ми можемо записати. Повний облік від виробництва до споживання, тому що те, що ми отримуємо, теж може недостатньо ефективно використовуватися. Налагодження повного обліку від виробництва до споживання. Прошу, пропозиції, будь ласка. Що я хочу зазначити, прізвище моє Блащук. Ми тільки що почули від представників Верховної Ради. Ми припинили дискусію. Це не дискусія, це пояснення. Пропозиція, що у нас комісія це не є органом державної влади. У нас згідно з Конституцією, виконувати Конституцію. Будь ласка, пропозиція. Дві пропозиції. Перша – це монетизація пільг. Друге – це розширення програм. У нас одна пропозиція. Монетизація пільг. Надавати пільги грошима. Ми почуємо, що скажуть експерти з цього приводу, але це те, що ми спокійно можемо записати. Монетизація пільг. Надавати пільги людям грошима. Дякую. Прошу, будь ласка, пропозиції. Там є. Я рекомендую взяти на роботу толкового спеціаліста, який на роботу куди? Который докажет вам, что газ в 3 раза дешевле, это будет выгодно. И при этом вам ваша назначить... пропозиция? Пропозиция. Взять нормального специалиста на работу, который будет думать, не воровать деньги. Будь ласка, прошу. Це достатньо загальна річ. Я попереджав. Все-таки у меня одно конкретное предложение. Это гибкое ценообразование по рыночным методикам. Гнучке утворення ціни на газ. Начинаю в залежності від ринку, не від рішення. Так, гнучке утворення ціни на газ. Начинаю від потребителя, заканчиваю предприятием. Дякую. Гнучке утворення ціни на газ на всіх етапах. Прошу, будь ласка, пропозицію. Пропозиція в наступному, що нарахування тарифу на газ за ціною газу українського видобування. Тобто всі надра землі належать українському народу, і український народ має платити газ, як коштує український газ. Український газ має бути дешевим. Ми зможемо сюди це записати, ми почуємо, що скажемо експерти. Український газ має бути дешевим. Так, наприклад, цим шляхом не пішли в Ізраїль, які знайшли газ біля себе, але цю пропозицію ми сюди запишемо. Прошу, будь ласка, пропозиція. Вероніка Киянка, я також підтримую використовувати газ українського видобутку для нужд населення і відкрити внутрішній ринок українського газу, щоб ціна формувалася риночна, а для нужд промисловості використовувати імпортований газ. Це вже не ринок. Будь ласка, пропозиція. Це дешевий газ, це ми записали, це не зовсім ринково, але записали. Чернявський Володимир Вікторович, спілка власників житлодарниці. Я пропоную, щоб средства на счетах ОСББ і ЖБК попадали під защиту фонда гарантування вкладів. Я не розумію, що це означає, це дуже специфічна пропозиція. Діло в тому, що в зв'язку з банкротством банків
у многих АСББ были заблокированы средства, которые собирались и на оплату монополистам, и на проведение энергоэффективных мероприятий. Це не тема програми, ми про це будемо говорити. Ми говорили раніше про АСББ. Прошу далі. Це просто не тема програми, на жаль. Слава, Віталій, юрист спілки власників житла Києва. Перше, ми говоримо про збільшення доходності олігархів, але не говоримо про їх зобов'язання зустрічні. Це нонсенс. Тому пропоную всі отримані доходи шляхом повищення тарифів направляти на зниження собівартості і, скажіть, підвищити ефективність. Коли ви кажете олігархів, ви маєте на увазі постачальників послуг. Мається на увазі, і ще одне, це диверсифікувати. Тобто поділити ні в коєму разі природних монополістів, не допускати, це антимонопольний комітет повинен зробити, поділити окремо виробники, окремо транспортувальники, окремо обслуговуючі будинки. І тоді буде риночна конкуренція на кожному з цих ринків. Чекайте, секунду, у нас є це дві пропозиції в цьому випадку, тому що друге те, що ви кажете, це вимоги, які в тому числі Європа ставить, створити ринкові умови. Але для кожних, скажіть, окремо частини. Тобто, якщо виробники, то щоб були різні виробники, і вони конкурували між собою. Якщо розділити, транспортування, розділити транспортування, так, видобуток так, так. Та продаж енергоресурсів. Це монополіст один, він не зацікавлений. Дякую. І знайти там... Зруйнувати монополії, розділити так, видобуток, транспортування та продаж. Дякую, це зрозуміло. Розділити монополії, щоб ми насправді мали ринкову економіку. Прошу, будь ласка, пропозиції. Вечір, мене звати Ірина Дворська. У мене така пропозиція до уряду. У нас є постанова, яка регулює тариф 7 гривень 188 копійок, так, для квартир, які споживають електроплити. І тариф, який залежить від сезонності для інших споживачів. Пропозиція. Я пропоную встановити єдиний тариф для всіх. Тобто взимку сплачують, наприклад, той, який вже встановили на сьогоднішній день, а влітку, коли споживання це газу мінімізоване, річ, я мінімізоване встановити записати на тому рівні, який встановлений цій постанові для всіх. Тобто 3600. Сорі, я не можу зрозуміти, що записати. Я розумію, що ви знаєте, про що ви говорите, але на превеликий так, жаль, це я важко. Думаю, давайте продовжуємо далі. Прошу, пропозиції. Проблема в том, что цены на газ в том, что ни общество, ни государство не контролирует нафтогазовую отрасль Украины. Надо відстранити олігархів і взяти це під общественний контроль. Я попереджав, ми не можемо говорити дуже загальні фрази. Це прекрасна пропозиція, деолігархізація, ми про це багато чули, але ми тут прописуємо дуже конкретні пропозиції. Як? Гражданські організації, общественний контроль, государственний контроль обов'язково. Ну, це боротьба з корупцією. Збільшити контроль над діяльністю монополістів. Да, да. І взагалі це те, що можна записати, це те, де є механізми. Я антимонопольний комітет, я правила захисту споживачів, я громадська організація. Збільшити контроль над діяльністю і видатками монополістів. Да. Дякую. Це те, що можна записати, це є реалістичним. Прошу, будь ласка, де у нас є далі пропозиції? Владислав Лаєвський, Європейська партія України. Я маю пропозицію до уряду. Моя пропозиція ґрунтується на досвіді такої країни, як Швеція, котра використовує для опалення будинків не газ, а альтернативні джерела енергії. Я маю пропозицію таку, щоб уряд запровадив певний конкурс чи, можливо, певні пільги, котрі б мали на меті стимулювати тих виробників, тих постачальників тепла і енергії, котрі використовують альтернативні джерела енергії. Вони ж дано на альтернативні, відновлювані. Дякую. Стимулювати розвиток відновлювальних джерел енергії, тобто тих, які йдеться, якщо про електрику, це про воду чи вітер, якщо говорити про газ, то це про біомасу. Прошу, будь ласка, пропозиції. Пропозиція щороку поступово зменшувати соціальні норми. Очевидно, що це пропозиція повинна бути Бальцерович соціальні би норми дякую, на субсидії але паралельно з програмою енергоефективності, але це така от довгострокова поступове ідея. Поступове зменшення соціальних норм. Це те, що ми зможемо записати. Я зараз з'ясую у редакторів, у нас є ще місце на стіні. Поступове зниження соціальних норм для того, щоб стимулювати людей економити. Прошу, про останню пропозицію, яку ми сьогодні можемо записати. Хто? Бреус Олександр, Асоціація адвокатів України. Пропозиція зробити перенаправлення коштів, які виділяються на субсидію, на утеплення будинків і
Механізм використання субсидій для утеплення будинків. Дякую. Механізм використання субсидій для утеплення будинків. На превеликий жаль, у нас вже немає ні часу, ні місця. Секунду. Я казав, що це дуже складно для експертів. Ми слухаємо, потім коментуємо. У нас просто немає вже місця. Ви почуєте наші... У вас буде час. Ми записали сюди наші пропозиції, як до парламенту, так і до уряду, з приводу того, що хочуть люди. І зараз я прошу вас, наших експертів, прорейтингувати ті пропозиції, які зробили люди. У вас є планшети, де ви зможете нагору підняти ті речі, які ви вважаєте найбільш ефективні або найбільш реалістичні, вниз опустити ті, що ви вважаєте трошки менш реалістичні. Вони всі цікаві. Дуже цікаво, що в нас насправді на цій стіні є повна палітра точок зору з приводу субсидій від зменшення ціни на український газ, як це було раніше, як це було в минулому, до, наприклад, такої речі, як розподіл транспортування, видобуток та продаж газу, що є насправді зобов'язанням України в рамках так званого третього енергетичного пакету, тому що так це відбувається в Європі. Також у нас є пропозиції більшого контролю над монополістами, запровадження повного обліку від виробництва до споживання і лічильників, зниження соціальних норм споживання чи стимулювання розвитку відновлювальних джерел енергії. Всі ці речі напрацювали ми з вами, це наші ідеї. Зараз ми почуємо точку зору експертів. Спочатку побачимо її на екрані. Ми бачимо три ключові пропозиції, які з точки зору наших експертів є найбільш реалістичні, які ми насправді можемо вимагати у влади. Тому що ми навчились вимагати у влади, нам потрібно зробити так, щоб ці вимоги були єдиними для всіх і, головне, реалістичними, щоб ми знали, як це працює. Якщо експерти закінчили, я попрошу натиснути ту кнопку «Проголосувати», і ми побачимо три ключові пропозиції у нас сьогодні на екрані, з якими ми будемо завершувати програму. Не вже, через деякий час. Я обіцяю. Прошу. Я прийняв участь, у мене щось відмовилося. Я, наскільки розумію, ваша точка зору тут врахована, але щось... А голос? Я ж хочу голос. А зараз я кожному дам слово, кажуть мені, що... Спробують полагодити ситуацію, тому з вашим планшетом щось не так. Що ми робимо? Зараз поки спробують полагодити систему. Станом на зараз у нас три пропозиції такі. Запровадження повного обліку від виробництва до споживання, щоб ми знали, хто скільки витрачає. Тому що, насправді, для того, щоб створити тепло, теж треба спалити або більше, або менше газу. Надання пільг грошима, монетизація пільг. А, у нас все-таки ще обраховується ця система. Використання механізму субсидій для утеплення будинків. Це те, про що ми говорили від самого початку. Так, пане Олексію, замінили планшет. Зараз ми все-таки чекаємо на результати голосування, бо ми все-таки будемо обговорювати три ключові пропозиції. Я сподіваюся, у нас буде час. Що тут у нас ще? Поступове зниження соціальних норм споживання. Це ідея, яка має стимулювати людей до економії. І ще один механізм – використовувати субсидії для утеплення будинків, показують мені редактори, ми це бачимо. Це такий передмова до голосування на Євробачення. Через деякий час у нас буде Євробачення, буде, в принципі, таким чином рахувати голоси, в тому числі для співаків. Технологія відпрацьовувати. Якщо ви проголосували, натисніть кнопку «Проголосувати», ми тоді зможемо закінчити ефір. Чекаємо на всіх експертів. Хто ще не натиснув кнопку «Проголосувати»? І ж кажу, передмова до Євробачення. Я, до речі, сьогодні бачив, нас внутрішніми каналами показували, дуже цікава сцена. Дивіться Євробачення обов'язково, це буде цікаво. Отже, три ключові пропозиції нашої аудиторії. Запровадити повний облік від виробництва до споживання, використовувати механізм субсидій для утеплення будинків і монетизувати пільги, надавати пільги грошима. Це те, що спрацювала аудиторія, і ми зараз почуємо точку зору наших експертів. Наскільки це реалістично, наскільки це буде працювати. Я оголошую четвертий раунд. Що далі?
Отже, у нас достатньо небагато часу залишилось після голосування, але попрошу кожного по одній хвилині. Пане Олексій Кучеренко, з вас починаємо. Ваша позиція щодо тих речей, які ми сьогодні напрацювали і прорейтингували? Це мої пропозиції. Єдине, що я на перше місце ставив, якби використовувати механізм субсидій для утеплення, я вже декілька разів казав, бо люди не зможуть в Україні в зв'язку з низьким рівнем доходів самі провести цю програму. Облік однозначно потрібний. Однозначно потрібна ця передумова. І я просто хотів би звернути увагу, що ми з вами сьогодні говоримо про газ і тепло, але в комуналці лишається ще і тарифи на електроенергію, і тарифи на воду, дякую, і тарифи на... Я просто хочу, щоб ви подивилися. Оце стан мереж водопостачання. Дякую. У нас по одній хвилині на кожну. Я маю на увазі, що туди так само мають гроші дійти в інші галузі. І ще одна програма. Ще одна програма. Пан Святослав Павлюк, ваша позиція щодо тих речей, які ми сьогодні працювали? Я подую аудиторію.